как вам объяснить? Очень важно в кратчайшие сроки человека, которого вытащили из красной зоны, довести до госпиталя. Прямо пропорционально скорости доставки его до госпиталя от ранения очень тяжелые часто бывают, потому что в основном война артиллерийская идет. Это значит, спасется не одна еще молодая жизнь. Реанімаційний автомобіль, який повністю оснащений, в ньому є всі необхідні апарати для надання першої необхідної допомоги при важкопоранених і при важких випадках. Там і дефібрилятор, там і переносний рентген апарат, там є кардіограф, там є відсмоктувач, там також є міні-лабораторія, тобто це є добре, гарно оснащений по всім європейським стандартам реанімаційний автомобіль. Будь ласка, тільки стійте там і лишайтеся живими, лишайтеся здоровими. Що від нас залежить, ми все вам допоможемо. Дякуємо. Большое спасибо. Правда, это один, вот я Сороса позавчера слушал, он точно так же сказал, что это ну просто удивительное явление волонтерское, которое произошло на Украине, которое еще осознавать должен весь мир. Поэтому тут вам большой поклон.